Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програми «Відверто», я Віталій Портников. Ялтинська конференція – заочний діалог президентів Віктора Януковича і Володимира Путіна. Як вирішити питання єдиного кандидата від опозиційних сил? І новий напрямок російської торгівельної війни – на черзі Литва. Гість програми – народний депутат України Віктор Балога. Україна знаходиться, я сказав би так, між двома великими монстрами – Європейським Союзом і Росією. Захід, Схід. Ми хочемо їх об'єднати. Якщо на рівень таможенної защити ще буде більше понижен на Україні, то на Україну хлинуть достатньо хороші по качеству і дешеві по ціні європейські товари. И они будут с внутреннего украинского рынка выдавливать товары украинского производства. Куда? К нам. И вот это создает проблемы. Вот это. И вот мы поэтому заранее предупреждаем. Мы говорим, слушайте, мы все понимаем, это ваш выбор, хотите, делайте так. Но имейте в виду, мы вынуждены будем как-то защищать свой рынок. Подивіться на список природних ресурсів, які має Україна. З вашим газом ви можете впевнено рухатися до енергетичної незалежності. А неперевершений шоколад, який виготовляє Україна, можна експортувати скрізь по світові. Природний це газ, чи шоколад, чи машинобудування. Є так багато всього, що гарантує Україні майбутнє країни, де громадяни та керівники – передвісники та агенти змін. Я закликаю вас, Віктор Федорович, людина, яка не боїться Путіна, не боятися Юлії Тимошенко. Прийміть сьогодні це рішення. Відповідь на це питання лежить в площині знаходження компромісу чи відповіді за участю Тимошенка. Суд і Тимошенко можуть дати відповідь на це питання. Ми сказали з самого початку, ми повинні до підписання виконати всі вимоги. Одне питання – вибіркове судочинство у випадку з Юлією Тимошенко. Якщо пан Кокс та пан Квасневський не зможуть позитивно відзвітувати 15 жовтня в Європарламенті, тоді буде у нас проблема. Елмар Брок, голова Комітету Європарламенту у закордонних справах, під час дискусії з міністром закордонних справ України Леонідом Кожарою в ході Ялтинського саміту. Цього тижня несподівано виявився досить цікавим заочний диспут між президентами України і Росії – Віктором Януковичем і Володимиром Путіним. Віктор Янукович був учасником конференції Ялтинської стратегії. Це 10-та вже така конференція, яка проходить у Кримському місті. І вона присвячена якраз європейській інтеграції України. А Володимир Путін також традиційно зустрічався із учасниками Валдайського дискусійного клубу. На цей клуб запрошують провідних західних і не тільки західних політиків, експертів, журналістів, з якими спілкується у неформальному такому порядку президент Російської Федерації. От під час цієї дискусії, цього спілкування у Володимира Путіна зайшла мова про Україну. Звичайно, у присутності західних партнерів Путін був більш обережним, ніж тоді, коли він говорить про російсько-українські стосунки без своїх якихось таких спостерігачів з навколишнього середовища. І він сказав, що Росія поважатиме вибір України, що Україна сама може обирати собі союзників. Однак, разом із цим, Росія має повне право захисту свого ринку. Фактично, російський президент знову повторив ці загрози, які постійно навіть на адресу нашої країни з російського боку, тільки вже у більш такій пом'якшеній формі. Однак, що цікаво, що західні учасники дискусії всі як один намагалися переконати Володимира Путіна в тому, що участь України у асоціації з Європейським Союзом аж ніяк не має дошкуляти Росії, що навпаки воно відповідає російським інтересам, і що Україна взагалі нормально і абсолютно логічно стає членом європейської сім'ї, хай у такій асоціативній формі. Романо Проді, колишній прем'єр-міністр Італії, який свого часу, коли був головою Європейської комісії, говорив, що він не бачить можливості приєднання України до
Європейського Союзу у якомусь навіть далекому майбутньому. Зараз сказав Володимир Путін, я був останнім європейським політиком, який підкреслював неможливість інтеграції України. Однак тепер, коли пройшов час, я бачу, наскільки корисною була б така інтеграція у такій формі, яка зараз винайдена. І інші учасники дискусії також говорили про це Путіну. Не думаю, що вони його переконали, тому що у російського президента свої погляди на те, як мають розвиватися процеси на пострадянському просторі. Ми усвідомлюємо, що головним напрямком його стратегії є перетворення Російської Федерації країн, які її оточують, на такий пом'якшений Радянський Союз, в якому вся економічна влада належала б олігархам, інтересами яких і опікується Володимир Путін і своїм найближчим оточенням. Цікаво, все ж таки, якою була європейська дискусія для Віктора Януковича. Віктор Янукович був більш обережним у своїх висловленнях, ніж Володимир Путін. Він говорив про необхідність стосунків із Європейським Союзом, із Росією. Назвав Європейський Союз і Росію монстрами, які, так би мовити, не знаю, загрожують, ні? Не знаю, що мав на увазі Віктор Федорович, коли назвав це монстрами. Ну, в результаті лякають бідну маленьку Україну. Але Віктор Федорович не виглядав на Ялтинській конференції переляканим і знову підкреслив, що для нього пріоритетом залишається європейський вибір. Що цікаво, що європейські учасники дискусії не робили вигляд, що все дуже добре. Литовський президент Далія Грібаускайте нагадала Віктору Януковичу, що її країна знаходить можливості для економічного розвитку, щоправда, не такого і простого, в той час, коли ціна на газ для Литви більше, ніж ціна для України. Віктор Янукович не погодився з цією формулою. Вони із пані Грібаускайте почали розраховувати, де дійсно більше, де дійсно менше. Однак, хто б не був би правий у цій економічній дискусії, є очевидним, що Литовська Республіка не сплачує за газ набагато менше, ніж Україна. Це вже точно. І разом із цим не можна сказати, що у Литви такі жахливі економічні проблеми, яких зазнає наша країна. І не можна сказати, що в Литві є бізнесмени і політики, які вважають, що головні проблеми литовської економіки саме пов'язані із дорогим російським газом. Навпаки, Литва намагається зовсім інакше вирішувати ці проблеми. І не тільки Литва, а практично всі європейські країни, які зараз намагаються знайти альтернативні джерела постачання. Якраз цього тижня стало відомо, що європейці підписують відповідну угоду з Азербайджаном. Так що програма диверсифікації газопостачання, яка є для Європи принциповою, вона також вже починає діяти. І також є досить важливим, що Україна нарешті, не з великою радістю, звичайно, своїх лідерів, теж починає приєднуватися до цієї програми і все менше і менше газу купує у «Газпрому», у Росії. Ще один важливий момент, пов'язаний з цією європейською інтеграцією, яка, на думку Януковича, є пріоритетом для нашої країни, це питання Юлії Тимошенко. Вона знову звучала на Ялтинській конференції. Колишній президент Польщі Олександр Квасневський, який, як відомо, має спеціальну місію з врегулювання цієї проблеми, сказав, що питання Тимошенко – це одна з найбільш серйозних, найбільш вагомих проблем для того, щоб було підписано угоду про асоціацію України з Європейським Союзом. І от що цікаво, що, здається, вперше Віктор Янукович більш-менш відверто висловився з цього питання у своїй дискусії з колишнім міністром внутрішніх справ України Юрієм Луценком. По-перше, він підкреслив вагу, політичну вагу Юлії Тимошенко, коли порівняв її з вагою Юрія Луценка, і вже таким чином, можна сказати, пояснив, чому він не ухвалює якихось рішень по Тимошенко, які були схожими на амністію Юрія Луценка. А по-друге, він сказав досить важливу річ, що звільнення Юлії Тимошенко залежить від самої Юлії Тимошенко, від гарантій, які мають бути надані. Віктор Янукович не надав ніякого розшифрування своїм словам. Можливо, що це був сигнал. Можливо, що це був сигнал для самої Юлії Тимошенко. Можливо, що це був сигнал для його європейських партнерів, з якими він вже кілька років веде досить важкі перемовини з приводу долі лідера опозиції, колишнього прем'єр-міністра України. Однак є досить важливим той факт, що для міжнародної спільноти врешті прозвучало фактично визнання політичної сутності тих процесів, які відбуваються навколо долі Тимошенко. Ми зараз поговоримо про те, що відбувається з українським політиком і як можна розшифровувати ті чи інші сигнали Віктора Януковича з нашим гостем, колишнім керівником секретаріату президента України, колишнім міністром надзвичайних справ України, народним депутатом України Віктором Балогою.
Вітаю, Віктор Іванович. Вітаю. Я хотів вас насамперед запитати, що взагалі відбувається з українським політичним класом. От з якої точки зору? Тому що завжди казали, що у нас є величезна проблема в тому, що немає ніякого консенсусу між елітами. Так, частина еліти завжди дивилася на Схід, частина еліт завжди дивилася на Захід. Тепер раптом, буквально за один день, відбувся такий загальнонаціональний консенсус. Особливо після зустрічі Віктора Федоровича з фракцією партії регіонів у Зоріну. Але в мене особисто від цього консенсусу, який, знаєте, дивний присмак. Тому що він якось такий, він такий адміністративний. Таке враження, що завтра з командою, щоб консенсусу не було, його знову не буде. В сьогоднішніх політичних реаліях, пане Віталію, питання не в тому, що хтось на когось наїхав на цих зборах, де збирав Янукович своїх депутатів від партії регіонів. Питання в тому, що життя не стоїть на місці, і те, що сказали, партія регіонів не хоче голосувати за європейський вектор, це все неправда. Насправді цього хоче і партія регіонів, якщо там є десяток депутатів, які думають про свої статки і думають про те, що краще йти на схід, це так. Но в цілому тих голосів, які є в партії регіонів, які є в опозиції, я вважаю достатньо, щоб сказати, що це далеко за 300 голосів. З другого боку, сказати про те, що це щиро робить президент, я не можу сказати. Він це робить, тому що так ситуація склалася. Чому? Ви представляєте, робити війну таку серйозну, і торгову, і ціну на газ, і Харківські угоди, і все в мінус Україні, все в плюс Росії. Путін же чудово розуміє, що ті умови, які зробили вони для України, це умови не ті, які, можливо, будуть комфортні для вступу України до Митного Союзу. Це, скоріше всього, створення умов, щоб, мабуть, Україна туди не йшла. Ми можемо по-різному на ці процеси дивитися. І те, що сьогодні партія регіонів на чолі своїм президентом все-таки дивиться в ту сторону, де тепліше, і де є перспектива, це обнадіює, в принципі, не тільки мене з вами, це, скоріше всього, обнадіює і те покоління, яке починає працювати над розвитком України. В принципі, тут важливо зрозуміти інше. Наскільки можна просуватися в Європу адміністративними методами? Тому що це ж не тільки наїзд на депутатів під час цього засідання. Найбільш цікавою тут була історія з Марковим. А історія з Марковим – це продовження, перепрошую, історії з вашим братом і з іншими депутатами, яких позбавили мандатів якраз за рішенням Вищого адміністративного суду. І я, чесно кажучи, не думаю, що це зовсім європейський підхід до справи, коли таким чином вирішується питання небажаних людей в Верховній Раді. Однозначно, сьогодні у владі управління проходить, скоріше всього, не демократичним способом. І те, про що ви так говорите і на чому зупиняєтеся, я вважаю, що це не країні, не владі не додає. Но в той же час ми маємо те, що маємо. Для нас головне в цьому році – це все-таки підписати асоціацію з Європейським Союзом. Це головне сьогодні, це стратегічне. Це шлях на сотні, а якщо чесно, на тисячі років вперед у геополітичному вимірі, як буде розвиватися Україна. Тому, скоріше всього, через дуже короткий період, в який спосіб спонукав деяких депутатів Янукович голосувати за європейський вектор, всі забудуть. Но всі будуть пам'ятати про те, що це відбулося при Януковичу. Це факт. І це ти ніде не обжалуєш. А що? Це будуть говорити, що Януковича вийшло те, що не вийшло Ющенка? Це будуть говорити не тільки, що не вийшло Ющенку. Україні 22 роки, і ми кожен рік про це думали. Кожен рік. А те, що відбувається зараз, я вважаю, це плюс не Януковичу, це, скоріше всього, плюс ситуації, яку створили для нас, в тому числі, східні наші сусіди, Росія. Це ситуація, коли, можемо сказати чесно, ті відносини, які сформувалися між Путіним і Януковичем, вони не дають можливості сьогодні, на цьому етапі, і, мабуть, ніколи, створити умови для розвитку дружніх стосунків між Росією і Україною. Тому у Януковича, в принципі, і шляху до другого немає. Ніколи за умови цих президентів, чи взагалі? Саме за цих стосунків не буде, тому що там, скоріше всього, ми розуміємо, повне несприйняття. Хоча ми з вами добре розуміємо, питання президентів і питання країн – це різні речі. Але так склалося. 3 роки підряд нам говорять про те, що в нас чудові стосунки, а по факту ми бачимо, що стосунків зовсім немає. А чому взагалі це так сталося? Врешті-решт, навіть коли президентом України був
Віктор Андрійович Ющенко, і була очевидна відраза до того, що відбувається з боку Росії. Таких складних особистих стосунків не було? Скажу коротко. Коли був Ющенко, була не відраза, а була і відраза, але велика повага до президента Ющенка. А зараз і відраза, і, на жаль, не повага до президента України. Оце різні речі. І чому так собі дозволяють, мені не зрозуміло. Ну, може, тому що сподівалися, що зовнішньополітичний курс України буде інакшим, коли зміниться влада. Це була теж логіка сподівань. Я пам'ятаю, що так було теж 94-го року з президентом Кучмою. Були ж саме такі очікування. І 4-й, і 2001 рік. Кожен раз, можна сказати інакше, хто б не був президентом в Україні, він буде завжди поганий, якщо не буде вести про російську політику, якщо не буде разом працювати з Росією. Хто б не був президентом. Але, з іншого боку, це така складна ситуація, бо хто б не став президентом, не стає президентом України, у нього з'являються власні інтереси так. Того ж самого дня. Не тільки його власні інтереси, а й відповідальність перед своїм народом. Його вибрали, і хочеться не хоче, коли ти взяв планку і виграв вибори президента, то ти чудово розумієш, що хоче українська нація. Скоріше всього, розуміє і Янукович, що в якійсь мірі він втратить і східний, і південний, і північний електорат. Але він чудово розуміє, що сьогодні переважна більшість населення України думає про те, що вона повинна бути в єдиній європейській сім'ї. Думаєте, що у людей, які живуть на сході чи південному сході України, є такі орієнтири? Думаю, пан Віталій, що якщо тільки ми відкриємо ворота в Європу і люди спокійно зможуть їздити, і буде кількість людей у процентному співвідношенні не 15%, а хоча б 35-40, то така кількість людей у нас буде за 60 далеко відсотків. Я в цьому не сумніваюся. Але коли з Криму або Сходу біля 80% населення не було за кордоном, то що вони можуть думати? Само собою, що в Радянському Союзі було найкраще. Там ковбаса була безплатна. Я це чудово розумію. Для того, щоб люди почали їздити, це не тільки питання безвізу режиму, це питання статків, це питання можливості. Однозначно, в комплексі, але ми повинні до цього рухатись. В принципі, коли ви говорите про те, що цього року треба підписати угоду, так багато хто говорить, і всі вважають, що це доконаний факт, але ми чули в п'ятницю виступ президента під час Ялтинської конференції, там було дуже обережно сказано про вирішення питання Тимошенко, а питання Тимошенко залишається важливою умовою для європейців. І я весь час знаходжуся в такій ситуації, коли я не можу собі дати 100%, що підписи там будуть поставлені. А у нас немає плану Б, знаєте? Особисто моя позиція – це те, що